Вітаю, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. Ультразвуковий скальпель «Гармонік» вартістю близько 1 мільйона гривень отримав обласний онкологічний диспансер. «Гармонік» було з'їздено багато і тільки є 13 серій викладено «Citrus Life» в мене на Фейсбуці. В мене, як вже я казав, каже, в мене лимони будуть їсти всі. 100 років виповнилося найстаршому тернополянину Михайлу Гавловському. В його житті сталося дуже багато. Дай Бог, щоб ми так змогли. В обласному художньому музеї відкрили виставку репродукції 18 фресок каплиці Святої Трійці з Люблінського замку. Православна якась вітка в його баченні все-таки зробила прогрес, і це унікальний шедевр світового мистецтва. Ультразвуковий скальпель «Гармонік» вартістю близько 1 мільйона гривень отримав сьогодні обласний онкологічний диспансер. Для того, щоб зібрати кошти на його придбання, активісти лідерського волонтерського руху організували у Фейсбуці благодійний флешмоб «Citrus Life». Необхідну суму волонтери зібрали за 8 місяців. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. В актовій залі обласного онкодиспансеру зібралися лікарі та волонтери. На столі – символ благодійної акції – лимони. Близько 500 відео ми нарахували, що було у Фейсбуці, з 8 країн світу були відео. О, і також, якщо більш-менш підрахувати загальну кількість людей, які не просто давали гроші, а навіть нам допомагали збирати, долучали, організовували різні благодійні пробіжки, благодійні ярмарки в школах, благодійні рок-концерти в трьох містах були – в Тернополі, Вінниці, в Хмельницькому. Ой, тернопільські організатори ігор «Мідгейм» робили авторську гру для цього проєкту. Це більше тисячі людей. Левову частку цієї суми реалізовували учасники лідерського волонтерського руху, а вони є по всій Україні. І основну частину там допомагали друзі з Києва, з Вінниці, з Хмельницька, з Кам'янець-Подільська, зі Львова. Волонтер Юрій Кулик, щоб допомогти у зібранні коштів, з'їв 13 лимонів. Нині у його руках спеціальна відзнака. Лимонів було з'їздено багато і тільки є 13 серій викладено «Citrus Life» в мене на Фейсбуці. В мене, як вже я казав, каже, в мене лимони будуть їсти всі. Це і влада наша їла, і керівники міста, області, головні лікарі їли, і інші видатні люди. До благодійного флешмобу долучилися усі лікарі обласного онкологічного диспансеру. Я з'їла лимонів багато, десь до 10. Ми передали акцію, я передала багатьом своїм і друзям, так загальному, і своїм лікарям по онкодиспансеру, по гінекологічному відділенню. В мене є такі багато друзів, що перечислили гроші, але лимони не їли. Їм так само дякуємо за все. І з другої сторони, ну, як би там не було, наш онкодиспансер з'їв дуже багато лимонів. Головний лікар обласного онкодиспансеру Леонід Шкробот розповів, єдиний на сьогодні в області ультразвуковий скальпель дозволить розширити кількість оперативних втручань. В Тернопільському обласному онкологічному диспансері всього проводиться близько 4 тисяч операцій в рік. З них близько 400 великих операцій, які можна забезпечити даним апаратом. Ультразвуковий скальпель – апарат, який за допомогою ультразвуку має здатність розділяти тканини і запаювати судини, які необхідно. Тобто таким чином виконує дві основні функції хірургії. Апарат унікальний тим, що здатність запаяти судину до, скоагулювати судину до пів сантиметра. Це практично любі судини, які нам приходиться лігувати під час проведення онкологічних втручань. Надзвичайно корисна річ при виконанні лімфодисекції, які є основною умовою для якісного виконання онкологічних операцій. Ось це навчально-виставковий апарат, на якому протягом 2 місяців лікарі обласного онкологічного диспансеру будуть вчитися працювати. Перша операція з його використанням запланована уже на завтра. Після цього фірма-постачальник надасть новий ультразвуковий скальпель. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Про
проект «Citrus Life» започаткували 21 лютого 2018 року, щоб зібрати кошти на придбання ультразвукового скальпеля «Гармонік» для Тернопільського обласного клінічного онкодиспансеру. Цей лікувальний заклад обрали тому, що там здебільшого лікуються малозабезпечені верстви населення, які не можуть собі дозволити лікування в приватних клініках або виїжджати на лікування за кордон, розповів керівник проекту Сергій Кичула. За правилами, учасники флешмобу мали перерахувати по 100 гривень на спеціальний благодійний рахунок, з'їсти четвертину лимона, зафіксувати це на відео, поширити в мережі і передати естафету друзям. 100 років сьогодні виповнилося Михайлу Гавловському. Чоловік має сертифікат «Рекорд найстаршого тернополянина». 28 серпня цього року Михайла Гавловського внесли у Книгу рекордів Тернополя. У нього є двоє праправнуків, шестеро правнуків і четверо онуків. На сотий день народження в оселі Михайла Гавловського 16 людей. Це близькі родичі. На початку святкування він говорить тост. Рідним, близьким, віддати те, що ви приділили мені в моєму житті стільки уваги на многі літа. Дай Бог, щоб ви так само дожили сотні років, як і я. От 100 років – це не легкий день, це вам не 9, не 10 днів і не 10 років, а це 100. Це ж по цих 100 років мені прийшлося всього бачити – і добра, і більше зла. Дай Бог, щоб ми цього не доживали. А тільки були завжди крепкими, здоровими, і ніяких воїн, і нічого іншого. Живе Михайло Гавловський із донькою Валентиною Білоус. Саме дитинство ми пам'ятаємо тільки від нашого тата добро. Ми жили, каже, не так заможно, але ми ніколи не відчували, тому що в нас був тато, була мама, які нам все своє життя віддавали, щоб в нас було тільки добро, тільки веселість, тільки щоб ми були на вивчені, щоб ми здобули в своєму житті своїх успіхів. Друга донька ювіляра живе у Львові. Старався для нас віддати все, що міг, для нас працював все життя. Це він зараз пару років ще вже не може працювати. А так він все шукав собі роботу, він не сидів одної секунди. Двоє онуків Михайла Гавловського прийшли на святкування із сім'ями. Вже нагадали, у нас Нелися своєму ворожка, яку він зустрічав в 44-му році в Чорткові, що сказала, що ти проживеш довге і щасливе життя. Ну, він по сьогоднішній день її згадує і розповідає. Сподіваюся, що буквально десь, може, за півроку вже в цьому році, що вона йому наснила, сказала, ну, Михайло, каже, ще 5 років ти проживеш. 100 років – це є 100 років. Не кожному дано це прожити і так далі. Це людина прожила століття. Він народився в 1918 році. Це зовсім інше століття було, це зовсім інші люди були, це зовсім інші події були. В його житті сталося дуже багато. Дай Бог, щоб ми так змогли. Правнучка ювіляра розповіла, раз у 2 місяці приїздить зі Львова до свого прадідуся. Дуже пишаюсь ним, що він стільки років ще досі при пам'яті, при здоровому глузді. І дуже любимо його історії, він завжди нам розказує про якісь роки, які ми взагалі навіть собі в уявленні то не можемо якось скласти. Приклад, безумовно, беремо. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні в обласному художньому музеї відкрили виставку репродукції 18 фресок каплиці Святої Трійці Люблінського замку «Там, де схід зустрічається із заходом». Директор музею Ігор Дуда розповів, до Тернополя вони потрапили завдяки співпраці польських краєзнавців з 3 музеями Тернопілля – краєзнавчим, художнім та меморіальним музеєм Юліуша Словацького, що у Кременці. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. У художньому музеї представили 18 репродукцій фресок каплиці Святої Трійці, яка знаходиться на території Люблінського замку у Польщі. За словами директора музею Ігоря Дуди, Тернопіль став першим містом не тільки в Західному регіоні, а й в Україні, де відбувається така виставка. Фрески створили у 1418 році на замовлення князя Владислава Ягайла. Над їх відновленням реставратори працювали майже 100 років. Їх знайшли досить випадково в 1898 році.
От. І протягом 100 років, ну, та, власне кажуть, що і до сих пір ще продовжуються якісь реставраційні роботи. Великий князь Владислав Ягайло не випадково, напевно, замовив саме у групи майстрів, ясно, що руського походження. Це своєрідна перемога цивілізації і перемога митців над війнами, адже в Люблінському замку, там, де є ця каплиця, в свій час була в'язниця. І от, коли була в'язниця, всі фрески були замальовані, тому що час війни, час насилля над людиною, мистецтво завжди йде на інший план. Але приходять роки, і коли були знайдені ці фрески і реставровані, ми маємо сьогодні можливість говорити про це, що цивілізація все-таки сильніша. Заступник начальника управління культури Тернопільської облдержадміністрації Світлана Байталюк каже, особисто побувала у каплиці Святої Трійці в Любліні. Каплиці Святої Трійці, за ідеєю короля Владислава Ягайла, дуже цікаво поєднана готична архітектура з каноном розпису Східної церкви. Ну, я думаю, відповіддю на це запитання є те, що все-таки король Владислав, він є праправником нашого короля Данила. І те православна якась відка в його баченні все-таки зробила прогрес, і це унікальний шедевр світового мистецтва. Серед представників творчих спілок, які прийшли на відкриття виставки, тернопільський художник Михайло Дирбавка. Мене на цій виставці вразило повідомлення про те, що ця капличка реставрувалася біля 100 років. Це викликає повагу і шану і тих людей, які це робили, але одночасно заставляє задуматись над тим, як ми відносимося до наших до нашого спадку, адже на Тернопільщині більше 30 тільки замків. Нам треба зберігати це, любити свій край, пам'ятати про те, що було на цих землях, як було. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Репродукції фресок у художньому музеї експонуватимуть до кінця листопада. Сьогодні до 23-ї години в окремих районах Тернополя не буде води. Через ремонтні роботи водопостачання припинили у мікрорайоні Березовиця та районі Цукрового заводу. Зокрема, холодну воду відключили за адресами вулиця Миколинецька від 23-го будинку, Миколинецька бічна, вулиця Гагаріна, Фестивальна, Молодіжна, Підлісна, Козацька, Шкільна, вулиця Голубовича, Ярмуша, Студинського, Гірняка, провулки Шкільний, Садовий, Миколинецький, а також котеджі Клиновий Гай. Про це нам повідомила прес-секретар комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталія Турчин. За її словами, зараз ремонтують водопровідну мережу, яку пошкодило 26 жовтня внаслідок аварії. Це вся інформація на цю годину. Більше я розповім вам о 20:40. Через декілька хвилин у ефірі ТТБ моя колега Людмила Подькалець у програмі «Тема дня» розповість про зміни в нарахуванні субсидій, які запровадив уряд. Отож, не пропустіть.